що ви не оминули цієї події, тому що кожна подія, кожна прем'єра для театру – це велике свято. Здається, зовсім нещодавно ми відкрили сцену 77, це було 25 жовтня 2018 року. А у нас вже там багато вистав, зокрема, вже дві прем'єри відбулося, і сьогодні у нас знову свято, тому що прем'єра вистави, розмови якої не було. Мені дуже приємно, що саме національній опереті я маю змогу продемонструвати свої режисерські здібності, оскільки основна моя робота, де я працюю, це театр на Подолі, і тут я буду дебютувати як саме режисер. Представляю до вашої уваги сьогоднішню роботу, це розмова, якої не було, вистава Родіона Білецького, драматурга. Вона для мене надзвичайно близька, надзвичайно зрозуміла і тема. Це те, що я розумію і що я хочу сказати сьогоднішньому глядачу. Про те, що жити треба щасливо кожен день, що не треба допускати помилок в житті, за які потім неможливо виправити. От, власне, і сьогоднішня історія про двох людей, один з яких, на превеликий жаль, трагічно помер від передозування наркотиками, який приходить до свого друга, і вони роблять таку певну переоцінку свого життя. А що ж пішло врешті-решт не так? А що було хорошого? І по мірі цієї розмови вони знаходять сенс в тому, що треба жити. І жити кожен день, і цінувати кожну мить свого життя. Надіюсь, що ця вистава сподобається глядачу, сподобається особисто вам. Кожен з вас зможе підчеркнути, знайти в ній своє, що це дуже важливо. Тому що режисер вкладує там певні свої речі, ті, які йому болять. А якщо це буде перегукуватися і з тими речами, які болять вам, значить і ті, які ви розумієте, мені здається, тоді це те, ради чого ми робимо. Тому що я, наприклад, не люблю робити виставу або дивитися виставу, яка суто, от я такий крутий режисер, це тільки для мене вистава. А глядач зрозуміє, не зрозуміє, це його проблема. Ні, я хочу, щоб робити виставу якраз то для вас і для глядача. Надіюсь, у нас все вийде. Робота дуже цікава, вона мене турбує, тому що для мене, як для актора, це перш за все тема дружби мужської дружби, яка є дуже важлива. А що з приводу така цікавість в цій роботі, тому що я з Ігорем працював як балетмейстер-постановник, а тепер він керує мною. І, тобто, така зміна ролей дуже цікава, і вона щось таке народжує в процесі роботи. І мені це дуже приємно, тому що ми подружилися з Ігорем раніше, ніж відбулася ця вистава. І я радий з того, що наша така дружба переростає і в творчість. Я надіюся, що все буде добре, і все буде зрозуміло і приємно дивитися. Можу додати, що мені дуже цікаво, дуже приємно працювати з цими людьми. Робота для мене, особисто для мене, не дуже звична. Будемо намагатися донести до вас те, що просив режисер. Взагалі, буду робити все для того, щоб ви отримали велике задоволення від нашої вистави. Головний меседж – це не робити помилок, яких неможливо виправити, і цінувати життя таким, яким воно в тебе є. Це основний меседж, який вона має нести. І в цій виставі ви, наприклад, після перегляду зрозумієте, чому саме так. Підготовка була в нас приблизно 2 місяці. Деякі речі мені не так було складно це робити, оскільки ця вистава вже йшла на рівненській сцені, в Рівненському театрі вона була зроблена, з хорошим успіхом йшла і йде. Наразі презентуємо її тут. Дуже легко присвятити видатній, високій людині щось. Вона і так видатна, вона і так в житті добилася всього, її знають всі. А присвятити це людині, яка була взагалі невідома в Україні,
яку взагалі ніхто не знав, крім маленької когорти людей, з якими вона в житті пересікалася. Отакій простенькій людині з Долбунівщини, з Долбунова, з посілка, я присвячую свою роботу, оскільки я вважаю, що кожен в цьому житті повинен віддати частиночку себе комусь, навіть якщо він не заслуговував на це, або навіть якщо він нічим особливим не вирізнявся. Мені це приємно. Я розумію, що це для чогось мені потрібно. Не знаю, я точно вам відповідь на це не дам. Ну, якщо відчуває душа, що потрібно присвятити це саме йому, я так це роблю. Молодим актором, режисерам дається карт-бланш, і Богдан Миколайович, як правило, не втручається в процес. А далі вже ми отримуємо продукт у вигляді вистави, і, звичайно, голосує глядач. Якщо взяти і подивитися ретроспективу вистав, які були поставлені на сцені 77, це незвичний матеріал для театру оперети, тому що це 25 жовтня відбулася вистава за твором Марії Матіос «Москалиця». Абсолютно інший. Інша естетика вистави, інша поставила Влада Білозоренко. Інший момент театру самого акторського, ніж ті ж самі актори презентують себе на великій сцені. Наступна прем'єра на цій сцені була оркестр. І от зараз третя вистава, яка буде, розмови якої не було. Але хочу ще сказати, оскільки відбувалося трошки переформатування, і ми відкрили сцену, яка вміщає 120 чоловік, ще дві вистави з великим успіхом пройшли на цій сцені. Це «Під небом синім», колись цю виставу поставила Тамара Трунова, і теж любовний монолог, режисер Богдан Струтинський з Асією Середою. І вистава цікава, дуже жіночий матеріал, яка теж з успіхом іде на цій сцені. По суті, зараз в опереті 5 сцен. Ну, по-перше, це театр фойє, де ми з вами знаходимося. Велика сцена, сцена 77, сцена Stage Lab. Ну і, звичайно, всі ви знаєте, що в нас є приміщення, центр Івана Семеновича Козловського. Тому, якщо взяти підсумки нашого театрального сезону, які, до речі, тут в театрі ми відкрили тільки 29 листопада, але скільки прем'єр відбулося. Окрім того, на великій сцені відбулася прем'єра «Білої ворони», відбулася прем'єра запрошених режисерів, знову ж таки, «Білу ворону», це був Максим Голенко, і, власне, Максим Булгаком був головним балетмейстером цієї вистави. «Сімейка Адамсів» ставила литовська команда. І от, власне, цей театральний сезон, як бачите, ознаменувався хорошими, вдалими виставами, але, власне, запрошених режисерів і вся команда постановчна була практично теж запрошена. Наступний сезон буде багатий на прем'єри, власне, оперет. Зараз ми готуємо, вже запустили в роботу Імре Кальмана оперету «Баядера», режисер Богдан Струтинський. Далі ми плануємо, дуже цікавий, ми плануємо спільно україно-американський проєкт «Код Гершвіна» з американським диригентом, це буде наприкінці січня. Далі ми плануємо теж дуже цікаву постановку Доріана Грея разом з угорським композитором, всього не можу вам висвітлювати. І у нас є теж домовленість з нашими угорськими, якось такий рік починається, да, цікавий театральний сезон на копродукцію разом з угорським театром оперети та мюзиклу на постановку «Герцогині Щіка». Це те, що можу заявити вже. Звичайно, у нас планується і тут на малій сцені кілька прем'єр, але слідкуйте вже, з 15 вересня вже буде все відомо. Що, Сань, полетіло, як я не чув, а? Давай, застрігай, давай, давай!